Друзі, усім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про таке місто в Криму, як Чорноморське. Відомо, що на березі Акмічетської бухти була стародавня грецька колонія під назвою Калос-Лімен, із давньогрецькою «Прекрасна гавань». Однак під час розкопок руїн древнього городища було виявлено культурні верстви, вік яких оцінено у 4000 років. Це доводить, що поселення існувало ще до приходу Іллінів. У період Кримського ханства на березі Каркінікідської затоки було засновано поселення Акмеджит-Лиман – Акмечеть, яке згадується в книзі німецько-шведського наукового діяча Тунмана як маленьке місце Акмеджит з малонадійною гаванню. Майже одночасно в архівних документах зустрічається назва ще одного населеного пункту, розташованого на території Тарханкутського півострова – Шейхлар. Довгий період ці два населені пункти окремо виявлялися на географічних картах. Поступово Шейхлар і Акмечеть зливаються в одне поселення під назвою Акмечеть. Що ж, можливо, слід відновити справедливість та повернути справжню назву місту.